Хто сказав, що в музеях не можна фотографувати? Є день, коли не тільки можна, а й треба. У січні проходить міжнародна акція «Селфі у музеї», запущена блогером і активістом Марою Діксон. Тисячі людей по всьому світі фотографують самих себе на фоні музейних експонатів та викладають фото у соціальні мережі. Таким чином, легко привернути увагу до мистецтва і культурної спадщини. Дніпропетровські музеї не лишилися осторонь, як і ми. В день музейного селфі викласти в мережу фото можна не тільки в новому наряді або зі своїми друзями, а ще й з музейними експонатами. Ми знаходимося в історичному музеї, я сьогодні виконую свою дитячу мрію і сфотографуюся з каретою Екатерини. Феномен селфі міцно укорінився у сучасній культурі і став невід'ємною частиною нашого життя. То чому б не використати його в освітніх цілях? Подумали ентузіасти міжнародного проекту Culture Gems і оголосили 21 січня міжнародним днем музейних селфі. В этом году участвовали очень многие наши музеи, потому что мы переписываемся со своими коллегами, мы обменялись селфи, которые сделали наши сотрудники. Для нас это было очень весело. Единственное, что пока этот праздник не так раскручен, скажем, как когда залезаешь, например, там в Твиттер или в западноевропейский, американский сегмент Фейсбука, то, конечно, там море фотографій, це день, який чекають. Дійсно, до акції долучилися небагато відвідувачів, але вони були і чекали на них у всіх музеях, навіть у музеї монет. У музеї українського живопису селфі та фото не забороняють робити і в інші дні. Головна умова – вимкнений спалах, який шкодить експонатам. Це єдина заборона і у селфі-день. А ідея, кажуть, крута. Сучасний посил там к молодежи, чтобы они еще раз приходили люди в музей, да, там приобщались как-то к искусству, то есть очень замечательно такими способами, хотя бы так, как бы, да, людей как-то стараются стимулировать. А стимуляция эффективна, популярность и дійсно зростає. Пости та перепости зараз розганяють інформацію миттю. Таке собі сарафанне радіо нового формату. У всіх зараз є якісь соціальні аккаунти, в тому числі інстаграми. Заводять якісь теги конкретних музеїв, конкретних експозицій. Музеї завжди, безусловно, за те, щоб посетителі постили, тим самим распространяя информацию о конкретной выставке, да, там визуально среди своей ленты. Мне кажется, это вообще отличный канал коммуникации. И на фоне нашей институции мы тоже завели тот же Инстаграм, мы тоже там даже делаем репосты каких-то интересных фотографий, да, наших посетителей, которые находят какие-то неожиданные ракурсы для нас, и все это постят, и это все идет в чужие ленты других людей, которые, допустим, к нам еще не дошли. То есть мне кажется, что это сейчас очень работает. Заради класної фотки можна і в музей, і в галерею зайти, а вийдеш із враженнями і зі знаннями. Наступного року музеї обіцяють взяти приклад закордонних колег і влаштувати конкурс з подарунками за найкращі селфі. Анастасія Гречникова, Максим Бондарченко, новини 9 каналу.